намагався потрапити до зали суду з гранатою. У Чернівцях правоохоронці затримали чоловіка, який на судове засідання власного сина прийшов зі зброєю. Більше подробиць – далі в сюжеті. У Чернівцях в приміщенні апеляційного суду на вулиці Емінеску намагався потрапити чоловік зі зброєю. В пункті пропуску, де стоїть металошукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Він дістав з кармана гранату і показав, що в мене є граната. Подальшому, після перемовин з працівниками судової охорони, які сказали, що не пустять його до зали судової засіди, він вийшов у арку, яка знаходиться біля вхідних дверей до апеляційного суду. Причиною такого поводження чоловіка став вирок, який у суді винесли його синові. Відомо, що судили його за вчинення воєнного злочину в умовах воєнного часу, зазначає Руслан Дударець. Хотів пройти до сина, він її лише дістав після того, як в нього запитали, чи є в нього заборонені предмети. Він не висловлював ніяких погроз, але в подальшому, під час того, як ми з ним говорили, він висловлював те, що він невдоволений таким суворим вироком відносно його сина. Евакуація людей з приміщення суду не проводилась, оскільки не могли зробити це безпечно. Вхід лише через арку, зауважує начальник головного управління Нацполіції у Чернівецькій області Руслан Дударець. Евакуація не проводилась, оскільки евакуювати людей безпечно не було можливості, оскільки вхід до апеляційного суду лише через арку. Вони були переміщені в іншу частину приміщення суду, яке знаходиться на відстані від саме місця, де перебував військовослужбовець з гранатою. За словами правоохоронців, чоловік є військовослужбовцем. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.